Для вас прозвучить листок з альбому, вальс для скрипки та фортепіано опус 63 та твір під назвою «Три чверті» опус 48 номер 2 Сергія Борткевича. Виконує лауреат міжнародних конкурсів, старший викладач кафедри оркестрових струнних інструментів Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського Ігор Чернявський. Партія фортепіано, студент третього курсу, лауреат міжнародних конкурсів Денис Пономаренко.